кричиш? Синочок мій спить. Хай ваш синочок встає, жінка додому прийшла. Ой, яка ж це ти прийшла. Бачу, невісточку, корпоратив удався на славу. Ой, мама, Боже, який то був корпоратив, як я відпочила, представляєте? У мене в житті такого корпоратива більше не буде. Та, знаючи тебе, я знаю, що ще будуть та будуть. А ні, мама. З цього корпоративу мене привезли разом з трудовою книжкою.